Розберемо слово широко забудовою. Широко як. Прислівник. Прислівник незмінна частина мови. Тому О це суфікс. Позначимо його. Визначимо основу. Основа це частина слова без закінчення. В нашому випадку це все слово широко. Доберемо спільнокореневі слова щоб визначити корінь. Шир. Ширше. Широкий, широченький, спільна частинка – шир. Частина слова між коренем. І нашим суфіксом теж суфікс ок. Ми виконали розбір слова широко забудовою.